Морський піхотинець Лариса Мала в українській армії служить уже 7 років. За цей час у неї було 4 ротації на передовій, і вона на власному досвіді знає, яким може бути ставлення до військовослужбовиць у нашому суспільстві. Щодо себе, наприклад, відчула хейт, коли порушувала проблеми з військовою формою для жінок, зазначає Лариса. Жінки в армії є, і вони мають нормальні такі самі потреби, як і чоловіки. Чому ми не сміємось, що чоловіки там щось вимагають, так? А сміємось завжди з жінок. Хай не всі 50 тисяч на передовій, але вони всі носять так само польову форму. Вона не просто потрібна, вона аж кричуще потрібна. І коли жінки про це починають говорити, то часто-густо над ними насміхаються. Я коли в Фейсбуці писала про це і таке інше, в своїй бік я чула таке: треба худнути, в країнах НАТО тебе взагалі б не взяли в армію і таке інше. Стереотип жінки, він залежить не від армії там чи якихось інших штук, а від виховання тих людей, які вкладають у ці стандарти, ну, стереотипізації. Тобто, якщо прийшла людина в армію і її все життя талдичили, що місце жінки на кухні, ця людина, звісно, буде дивуватися, що жінка робить в армії. Якщо людина сучасна, проактивна, то, звісно, вона буде казати, що це, ну, жінка може робити те, що вона сама захоче. Ветеранка АТО ООС, снайперка Юлія Матвієнко, разом зі своїми посестрами виборювала право жінок бути зарахованими на ті посади в армії, на яких вони воювали. З 15-го року ми прийшли, але ми пішли на бойові спеціальності, це снайпери, коригувальниці і так далі. Але коли нас брали до армії, я ніколи не забуду, коли мені комбат сказав: дивися, окремого окопа і окремого бліндажа не буде. Ти будеш на рівні з хлопцями. Ти повинна це усвідомити, якщо ти дійсно хочеш, то так. Тому я погодилась тоді на ці умови, я розуміла, що я йду, і я знала, за чим я йду. Нині позитивні зміни щодо сприйняття жінки в українській армії очевидні, каже офіцер ЗСУ, військовий психолог Андрій Кузінчук. Проте, за його словами, є чимало проблем, які треба вирішити. Дякувати Богу і Збройним силам України, то ми вже від совєтського цього минулого прийшли, і зараз нормально жінка сприймається на керівних посадах у війську, коли вона проявляє ініціативу, її ніхто писка не затуляє, от, і ніхто її не відправляє, там, не знаю, колбаски нарізати, тому що вона дівчинка. Дівчинка, яка йде на фронт, вона не вимагає там окремого душу, там якогось ставлення, ну, такого. Тобто, ну, вона усвідомлює, на що вона йде. І сказав один уже класик, дуже кльовий військовослужбовець, що жінок в армії треба не того, що що там місце для них чи щось таке. Чоловіки закінчуються. Ми просто тупо закінчуємося. От, і того, ну, на це місце приходять жінки і лупашать. Хлопці інколи так жартують. Типа, ви не жінки, ви ЖВС, жінки військовослужбовці, і ніяких між нами не може бути відмінностей. Жінки не для красоти. Колись, можливо, так і було. Але зараз це бойова одиниця, якими Україна має пишатися, не забувати. Олена Подя, Максим Савчук, Геннадій Корчаненко. Новини Суспільне. Запоріжжя.